Ці кадри просто вражають. Дощова вода стоїть по самі вікна і злива не вщухає. Що робиться? Ми зупинились, побачили, що там кругом. Канави забиті. Все тікає, все біжить вон на подвір'я людям. Це жах. Це відео виклали в мережу люди, які потрапили у страшну негоду в Калуському районі. В двох селах – Войнилові та Слобідці – через сильну зливу дороги за лічені хвилини рясно залило, і вони стали непроїзними. Але є люди, що їм пофіг, ні? Кілько там того, що зловив? Злива почалася під вечір, розповідає пані Стефанія. Такої за 90 років свого життя жінка й не пригадає. Ніби й тривала недовго, та збитків завдала чимало. Десь коло 8 години, якої кари лєло, так добре з півгодини лєло. І все, і такої доробилося карболі. Злива перетворила місцевий потічок на бурхливу річку. Вода зносила все на своєму шляху. Пенсіонерка з онуком Сергієм нині оцінює збитки. До хати вода не зайшла, але вкрила городину та заготовлені на зиму дрова сміттям. Вода була тут, і навіть в півниці там була вода. Тут бачите, там є потаки, можете хліб'янки, вони по всьому городу розкидані вже. А це подвір'я Світлани. Її літній кухні дісталося найбільше. Оце во всьому досі була вода. Бачите, аж до такого. Ну вже видно, що воно вже таке аж жовте. Вода затопила подвір'я за лічені хвилини. У цей час Світлана з дітьми була в хаті. Добігти до кухні, аби бодай винести заготовки на зиму, просто не встигла. Ну так швидко бігом набиралося, що ми навіть взагалі в шоці були. Що на бігом набирає, набирає, що вже аж так, якось в моменті набрало, що ми не думали, що воно так багато набере. Нині вода вже спала, але до приміщення без гумових чобіт досі не зайти. Армагеддон, вода на щастя спала, але тут кабардак. Тут вся вода була. Сильна злива не пожаліла й інші райони Прикарпаття. На Верховинщині через негоду зсунувся ґрунт на автомобільну дорогу місцевого значення. Аж 5 гірських сіл нині відрізані від цивілізації. Це внаслідок сильних дощів. Сув в районі села Красник знову почав трошки діяти. І з-за того була скликана термінова надзвичайна комісія, відповідно до якої було виділено 500 тисяч на паливно-мастильні матеріали для того, щоб ліквідувати цей сув. А в Косівському районі не обійшлося без людських жертв. Бурхлива вода забрала життя 46-річного чоловіка. Річку Лючу намагалися переїхати автомобілем, внаслідок чого автомобіль перекинувся на бік у воду. Один з пасажирів знаходився на автомобілі, але самотужки вийти на берег йому не вдалося. Рятувальники доправили чоловіка на берег. В автомобілі міг знаходитися ще один пасажир. Сьогодні в день рятувальники знайшли тіло чоловіка в річці та підняли його на поверхню. Наслідки негоди рятувальники вже майже ліквідували. Завалений ґрунтом проїзд дорожні служби звільнять упродовж кількох днів. Утім, розслаблятися прикарпатцям ще зарано. Синоптики знову прогнозують рясні дощі.